Можливість фізично та морально розвиватися та здобувати знання у ігровій та, головне, безпечній формі. Все це стало доступним для вихованців Свалявського інклюзивно-ресурсного центру. Адже днями тут урочисто відкрили інклюзивний дитячий майданчик. Все швидко зробили, зібрали кошти, побудували такий майданчик, який замовив саме центр. Я вважаю, що для дітей це одне з головних таких от нових об'єктів, які дійсно закінчують вже цілісність цього комплексу. Все, що треба діткам, є. Далі будемо продовжувати співпрацю. Якщо щось буде потрібно, ми будемо дуже швидко реагувати, тому що ми ж розуміємо, що це діти. Навчальна дошка з алфавітом Брайля призначена для діток з вадами зору, вуличний ксилофон міні, а також площа розділена на кілька ігрових зон, які адаптовані для комфортної гри, переміщення та знаходження дітей з обмеженими можливостями. Перший майданчик такого типу на теренах Закарпаття вдалося обладнати за підтримки благодійного фонду «Армерія». Ми були в гостях у Гайдая Сергія Володимировича, була розмова по поводу цього майданчика, він нам пропонував, ми зібрали друзів, які нам допомогли зібрати кошти і залучились до цього проєкту. Коли бачиш яскраві очі діток і улыбку, це дуже задовольняє, що ми горді тим, що ми долучились до цього проєкту. Як розповідають у закладі освіти, майданчик гарно доповнив освітній простір та дасть змогу вчителям працювати з вихованцями на відкритому повітрі та впроваджувати освітню програму за допомогою встановленого інвентаря. У нас була дуже велика мрія створити локацію, створити спеціальний інклюзивний майданчик для діток, які мають особливі освітні потреби, наймолодших вихованців нашого інклюзивно-ресурсного центру. І ми тішимося те, що за сприянням Сергія Володимировича Гайдая та благодійного фонду дана мрія стала реальністю. Тобто мрії мають здатність здійснюватися. Дитина при будь-якій нозології може знайти локацію для всебічного розвитку. Розвиваюча панель стимулюватиме розвиток логічного мислення у дітей, навчатиме їх розпізнавати кольори, предмети за їх формою та призначенням і пропонує різноманітні дедуктивні завдання, сприяє розвитку дрібної та великої моторики. Дітки із порушенням зору, з порушенням слуху, з порушенням опорно-рухового апарату можуть знайти локацію і безбар'єрно рухатися площадкою і гратися, пізнавати на околишнє середовище і розвивати свої процеси. Можуть використовувати спеціалісти інклюзивно-ресурсного центру у наданні корекційно-розвиткових занять та психолого-педагогічних послуг, адже великий педагог Сухомлинський говорить, що граючись ми навчаємося, а навчаючись граємося. І допомогою гри так само будуть використовувати в дану площадку. Станом на сьогодні близько 1000 дітей з різними нозологіями здобувають освіту у закладі. Це малеча, як ніхто, потребує якісно обладнаного простору. Тому завдяки співпраці між Мукачівською РВА, міською радою та небайдужими благодійниками вдалося втілити такий масштабний проєкт всього за 2 місяці. Майданчик – це для нас колосальний успіх. Я вважаю, тому що це один із перших майданчиків саме такого типу в Закарпатській області. І для наших дітей. Тому що, на жаль, в нас дітей, які обслуговуються в даному інклюзивному центрі, їх понад 970 дітей. Вони приїжджають також з інших громад. І вони не мали даного такого майданчика. Я рада, що ми реалізували цю мрію. На жаль, у нас дуже багато дітей, які народжуються з різними нозологіями. А хто, як не ми, маємо допомагати? Ми є влада. Ми маємо докладати максимум зусиль, аби допомогти нашим дітям, тому що діти – це є наше майбутнє, і вони потребують нашої допомоги. Найбільше оновленому простору радіють вихованці та їх батьки. Адже освіта для них – пріоритетний та надважливий напрям. Дякую всім, які залучалися до цього, підтримували. Дітям має бути таке місце, як у зимовому центрі. Це просто, я не можу говорити. Заклад відвідують дітки Свалявської громади та навколишніх населених пунктів. Тому всі вони матимуть змогу якісно проводити час та здобувати такі необхідні знання.